Глиняне місиво замість доріг та траншеї у людський зріст. Так виглядають вулиці села Івашківці, що у Хмельницькому районі. Ходити такими дорогами люди стомилися. Пані Антоніна каже, вже забула, як то йти у гарному та чистому взутті. Замість нього носить гумові чоботи, і то лише на подвір'ї. Бо ходити селом, запевняє, неможливо. Зараз я не маю змоги вийти з дитиною, з коляскою, нікуди. У мене дитина по городу ходить, в школу спускається. Люди вон на електричку не можуть дійти, це безпорядок. Мусимо сидіти в хаті, не в магазин піти, нікуди, нічого. Не може доїхати до селян ані швидка, ані пожежні. Люди розповідають, коли у селі горів будинок, то одна машина погрузла у багнюці, інша змушена була доїжджати до хати городами. Так у селі всю осінь клали водогін. Роботи тривають і досі. Працівники розрили вулиці, проклали труби. А от засипати рівчаки не поспішають. Люди розповідають, уже не один житель села влетів у ці ями. Відкриті всі, можна впасти із дитиною, коляскою, якщо хочеш, цей рів залетиш і вилізти звідти. Навіть старі люди, то вони не можуть перейти з палками, все, і не можуть пройти. Що молодим, що старим. Селяни неодноразово зверталися до сільського голови з вимогою повернути дорогам нормальний стан і нарешті закінчити роботи. Очільник громади Анатолій Матюхін каже, проблему з засипаними глиною дорогами створили самі люди, бо взялися самовільно під'єднувати свої будинки до водогону. Ми виконуємо роботи. Тобто сільська рада виконує роботи по селу, по дворах ми ніякого відношення не маємо. Це дворові, це вже саме те, ще раз, це ініціатива, не питання було, щоб його зробити, його потрібно зробити. Але на сьогоднішній день почали перекопувати самовільно, хто хитріший. Кожний до себе собі, от воно і пішло так. І наголошує, спочатку необхідно докласти центральну магістраль. Цим займається хмельницький підприємець Валентин Євчук. До роботи взявся, за словами Анатолія Матюхіна, ще у серпні. Скажіть, будь ласка, оцей ФОП Євчук, ви з ним укладали договір? Так. Так? Так. До якого числа мають бути виконані роботи, яка сума закладена? 400 тисяч, я сказав. 300, щоб відставлено, до 4 тисяч. Так, до якого числа? Ну, там договір написано, там до першого. Там. До першого якого? 11-го. А от працівники, які риють траншеї під водогін, говорять інше. До 1 січня ми повинні зробити. До 1 січня? Да. А як мороз влупить? Ви балакаєте з начальством. То відколи ви почали займатися тут прокладати? Ну, в селі самому. Я не знаю. То як не знаєте? Бо я різні бригади. Ще раніше були бригади тут, а ми були далі робили, ще в інших селах робили. Ага, то у вас кілька сіл є, да? Да. Яких ви працюєте? Да. Одночасно виходить, да. Що? Коли все ж таки закінчать будівництво водогону, ми намагалися дізнатися у підприємця Валентина Євчука. Та додзвонитися до нього наразі нам не вдалося. Він не бере слухавку. Поговорити з Валентином Євчуком ми намагатимемося упродовж наступних днів.